Всім привіт! З вами Дмитро з Вісника Підземелля. Настав час поговорити про проблему, яка постійно заважає новачкам. Лист персонажа та як його заповнювати. Пам-пам-пам-пам! Жарти жартами, але щоб почати грати у D&D, лист персонажа слід заповнити. А новачку зробити це не зовсім просто. Тож сьогодні я разом із вами пройдусь по листу персонажа, усе поясню та навіть заповню його. Та перш ніж почати, слід проговорити декілька моментів. Перше. Я не буду дуже детально описувати правила та механіки, але у самому відео, у правому кутку, будуть з'являтися посилання, за якими можна буде перейти на наше відео, де ми детально обговорюємо ту чи іншу тему. Друге. Існує дуже багато різновидів листів персонажу. Від класичного, що йде у стартових наборах, до кастомізованих під окремі класи, стилі і так далі. Принцип заповнення насправді однаковий. Проте для доцільності ми будемо використовувати певний лист з українським перекладом. Посилання, де можна скачати цей лист, буде в описі. Ну і третє. Ми будемо заповнювати наш лист персонажа для класичної людини бійця першого рівня. На прикладі Левка з нашого кампейну. Персонажів з іншими класами чи расою можна вже буде заповнити самостійно, спираючись на наш приклад, принцип не зміниться. Отже, так виглядає лист персонажа. У ньому гравці заповнюють основну інформацію про свого персонажа. Хто він, які в нього характеристики, що він вміє та які речі має при собі. Для зручності поділимо його на частини і, пояснюючи для чого вони, пройдемось по кожній. Тож, давайте заповнимо лист персонажа Левка, людини, бійця першого рівня. Починаємо з верхньої частини. Тут вказуємо загальні відомості про нашого персонажа. Його ім'я – Левко – це подруга. Клас та рівень – вказуємо боєць першого рівня. Передісторія. Насправді тут є певний нюанс. Спочатку задумалось, що ви разом з майстром самі маєте придумати власну передісторію. А наведені варіанти у книзі гравця слугують лише прикладом. Проте, для новачків ці варіанти з книги абсолютно підходять. Тож, обираємо для Левка передісторію солдата. Ім'я гравця. Вказуємо, чий це персонаж. Раса. У нас це людина. Світогляд. Для Левка це нейтрально добре. Тут давайте зупинимось. Насправді, ми не вважаємо цей пункт надважливим. Проте новачкам світогляд допоможе зорієнтуватись, як поведе себе їх персонаж у різноманітних ситуаціях. Бали досвіду. Поки лишаємо пусті. Тут ви записуєте, скільки досвіду отримав ваш персонаж під час пригод. Коли персонаж набере певну кількість досвіду, він отримує новий рівень. Інколи буває, що майстер не використовує досвід взагалі, а видає рівні в залежності від прогресу вашої пригоди. Тут все. Далі нам необхідно заповнити наші основні характеристики. Сила, спритність, статура, інтелект, мудрість та харизма. Існує доволі багато способів, як це зробити. І вам з майстром необхідно домовитись, як це буде саме у вашій грі. Наша команда полюбляє спосіб, коли кидають 4 шестигранних кубики. Відкидають найменший, а сума тих кубиків, що залишилась, і буде показником якоїсь характеристики на вибір гравця. І так треба зробити 6 разів. Додатково, ми дозволяємо перекинути усі характеристики, якщо їх сума менше 70. Отримали 6 результатів. Тепер важлива річ. Кожна раса має свій бонус до тих чи інших характеристик. У нашому випадку Левко – звичайна людина. І має плюс 1 до кожної з характеристик. Додаємо, і тепер ми маємо наші кінцеві показники характеристик, які треба записати до листа персонажа. Оскільки ми – боєць, найбільше значення вкидуємо до сили та статури. Не забуваємо про спритність та мудрість, інтелект та харизма за бажанням. Тепер нам необхідно порахувати модифікатори для кожної з характеристик, бо правила використовують переважно саме модифікатори, а не прямі значення характеристик. Для цього дивимось у відповідну табличку та записуємо у лист персонажа.
Тепер, маючи інформацію про основні характеристики, ми можемо записати модифікатори рятівних кітків. Далі нам варто подивитися на наш клас. Адже кожен клас має майстерність у тих чи інших рятівних китках. Для бійця такими характеристиками будуть сила та статура. Для того, щоб позначити це у листі персонажа, замальовуємо відповідні кола. Ті навички та рятівні китки, для яких персонаж має майстерність, отримують одноіменний бонус, який залежить від рівня вашого персонажа. У нашому випадку це плюс 2. Тож додаємо до відповідних модифікаторів бонус майстерності. Далі нам треба прописати модифікатори для навичок. Тож переносимо значення модифікаторів характеристик на відповідні навички. Далі процес дуже схожий з рятівними китками. Кожен клас має майстерність у тих чи інших навичках. Проте майстерність також дає передісторію. Тому радимо спочатку проставити майстерність саме від неї. У нашому випадку для солдата це атлетика та залякування. Тепер дивимось на клас бійця та обираємо ті навички, які нам підходять із запропонованого списку. Оберемо уважність та виживання. Ми обрали усі майстерності, що пов'язані з навичками для легка. Тож можемо додавати модифікатор бонусу майстерності. Щоб закінчити з цією зоною, також треба пояснити про натхнення та пасивну уважність. Натхнення – це нагорода від майстра за чудовий відіграш, яка дозволяє гравцю один раз перекинути кубик. Натхнення може бути лише одне, або не бути взагалі. Ну і не всі майстри використовують цю механіку. Пасивна уважність використовується майстром, щоб зрозуміти чи помітить щось ваш персонаж автоматично. Рахується наступним чином. 10 плюс модифікатор уважності. Окей, найважче ми пройшли. Переходимо до наступної частини. Одразу скажу, що якщо ви користуєтесь паперовим листом персонажа, у цій частині пишіть олівцем, бо перезаписувати тут доведеться частенько. Тут нам необхідно вказати клас броні нашого персонажа, його ініціативу, швидкість та інформацію, пов'язану з його здоров'ям. Клас броні залежить від того, чи носить ваш персонаж обладунки, і якщо носить, то які. У випадку, коли обладунок відсутній, клас броні дорівнює 10 плюс модифікатор спритності. Якщо ми носимо легкі обладунки, то замість 10 використовуємо захист обладунка, а також додаємо бонус спритності. Для середніх майже так само, проте максимальний бонус, який можна отримати від спритності, дорівнює 2. Важкі обладунки використовують лише базове значення обладунка і взагалі ігнорують спритність. Дивимось опис класу бійця та бачимо, що нам при створенні персонажа пропонують або важкий обладунок з класом броні 16, або легкий шкіряний з класом броні 11. У випадку важкого обладунку клас броні для левка дорівнюватиме 16, а з легким – 11 плюс модифікатор спритності. Оберемо важкий обладунок та запишемо значення. Також, якщо ваш персонаж використовує щит, до класу броні слід додати 2. Ініціатива. Тут все легко. Вона дорівнює модифікатору спритності. Швидкість ми підглядаємо у описі нашої раси. Для людини це 30 футів. Далі йде поле, яке використовується для відстежування наших пунктів здоров'я. Тут треба вказати максимальну кількість нашого здоров'я. А для цього дивимось у опис нашого класу. Для бійця на першому рівні цей показник дорівнюватиме 10 плюс модифікатор статури. Щодо тимчасових пунктів здоров'я, у D&D доволі багато способів отримати чи підсилити свої життєві сили заклинаннями або іншими магічними ефектами. Тож користуйтесь цим полем, щоб це відстежувати. Кубики здоров'я – це ваш ресурс для оновлення здоров'я під час короткого відпочинку. Дивимось у опис нашого класу та бачимо базовий кубик для хітів. Для бійця це D10. На першому рівні це буде 1 D10. Тобто під час короткого відпочинку ми можемо кинути 1 десятигранник і оновити наше здоров'я відповідно до результату. На другому це 2 десятигранники, на третьому 3 і так далі. Записуємо наразі значення для першого рівня. Рятівні китки від смерті. Кожен персонаж може померти, тому коли пункти здоров'я вашого персонажу падають до нуля, ваш персонаж не притомнює
та кожен свій наступний хід має кидати рятівний кидок від смерті. Щоб пройти такий кидок успішно, треба виконати на 20-граннику 10 чи більше. Результати відмічаємо у листі персонажа. При 3 успіхах ви стабілізуєтесь, а при 3 провалах персонаж вмирає. У наступній частині ми записуємо, якою зброєю та обладунками вміє користуватись наш персонаж, які мови він знає та якими інструментами володіє. Заповнимо цю частину для Левка. Для початку подивимось в опис класу бійця та побачимо, що Левко володіє будь-якими видами зброї та обладунків. Далі дивимось у передісторію солдата та бачимо, що ми вміємо грати у якусь гру, наприклад, карти, та вміємо водити воза або їздити верхи. Але передісторія солдата не дає знання додаткових мов. Тепер дивимось на расу і бачимо, що Левко володіє загальною мовою та додатково звичайною або екзотичною. Давайте оберемо як додаткову інфернальну. Наступна частина використовується для запису зброї чи заклинань, якими ми будемо користуватись найчастіше. Давайте заповнимо для Левка. Дивимось у опис бійця та бачимо, що на початку пригод нам пропонують наступну зброю. Довгий лук, на вибір одну військову зброю з щитом або дві військові зброї. Оберемо довгий меч та щит. Пам'ятаємо, що щит підвищує клас броні на 2. Арбалет або дві ручні сокири. Візьмемо арбалет. Далі треба записати, які здібності та особливості має наш персонаж, щоб завжди можна було підгледіти. Для цього треба переглянути опис раси, класу та передісторії та виписати усе, що може нам знадобитись. Для Левка це буде бойовий стиль та здібність друге дихання від бійця та можливість користуватись військовим званням від передісторії солдата. Майже закінчили. Залишилось записати усе, що в нас є до секції з нашим спорядженням. Дивимось опис класу та передісторію та переписуємо. Щодо стартового золота, його або видає майстер, або воно залежить від вашої передісторії. Чи як домовитись? Ну от і все. Наш боєць Левко готовий до перших кроків на шляху до пригод. І ви разом з ним. Якщо ж у вас залишились питання, заходьте на наш Discord-сервер та задайте їх. Будьте певні, вам все пояснять. Бажаємо цікавих та веселих вражень від світу D&D. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі! У наступній частині ви побачите, що сталося з Дмитром, чи не застрелився він після цього відосу, та як уникати нудних заповнень чар-листів усілякими методами. Можете спробувати піти до суду.